Окупанти вдерлися до Славутича, міста-супутника Чорнобиля, неподалік кордону з Білоруссю. У відповідь на вулиці містечка вийшли тисячі людей з українськими прапорами. Вони вимагали від окупантів забратися геть. Ті почали стрілянину в повітря та кидали світло-шумові гранати. Але люди не розходились. Відомо про щонайменше одного пораненого цивільного жителя. Крім того, загарбники викрили міського голову, але згодом відпустили. Да пошел ты на***, ты кого стреляешь? Кого ты, сука, стреляешь? Домой идите, Те, що відбувається в Україні, змінить усе 21 століття. У цьому переконаний американський президент Джо Байден. Він долучився до зустрічі міністрів оборони та очільників зовнішньополітичних відомств США та України у Варшаві. За словами міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, Джо Байден запевнив, що США будуть з Україною на усьому шляху до перемоги. Те, про що ми завжди говорили з 2014 року, що це не війна Росії проти України, це війна тиранії проти вільного світу. І от сьогодні президент Байден так і сказав. Те, що відбувається в Україні, змінить історію 21 століття. І ми спільними зусиллями досягнемо того, щоб ця зміна була на нашу з вами користь. На користь України, на користь демократичного світу. Американські та українські урядовці обговорили подальшу взаємодію. Зокрема, Дмитро Кулеба порушив питання закриття американських та європейських портів для російських суден. Він додав, що Сполучені Штати готують новий пакет санкцій проти окупанта. Я можу впевнено зараз сказати, що що Росія потрапила у санкційне оточення, можна сказати, в санкційний котел. І цей котел в найближчі дні, тижні, місяці буде лише стискатися. За рахунок великих гучних рішень, які в усіх на слуху у Фейсбуці, але також за рахунок маленьких, але дуже кропітких і чітких рішень із закручування подальших гайок. І так триватиме до тих пір, поки ми не переможемо у війні і поки Росія не заплатить за всі свої злочини, вчинені проти України. Напередодні Джо Байден відвідав американських військових з 82-ї повітряно-десантної дивізії у Жешові, неподалік українського кордону. Він повечеряв із бійцями та розповів про мужність українського спротиву. До всього додав, що вони зможуть це побачити. Ви побачите жінок і молодих людей, які стають перед цим бісовим танком і просто кажуть: «Я не піду, я стоятиму на своєму». Вони неймовірні. Українці мають потужний хребет і неабияку сміливість. Я впевнений, що ви у цьому переконаєтесь. Також господар Білого дому у Варшаві поспілкувався з українцями, які через війну покинули власні домівки. На питання журналістів, що Джо Байден думає про Путіна, американський президент назвав його м'ясником. Я хочу з моєю дівчинкою додому поїхати. В Україну. Ми вам допоможемо. Ми вам допоможемо відновити свою країну. Кожне місто, кожне село. Ми вам віримо. Ми віримо в вас. Крадуть з власної техніки коштовне начиння та навіть двигуни. Окупанти з подивом дізнаються, що техніка, яку вони розконсервовують, аби відправити проти України, перебуває у жалюгідному стані. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Зокрема, на аеродромі Брянської області за 35 кілометрів від нашого кордону ворог розгортає ремонтно-відновлювальну базу. Вони хотіли поставити в стрій якомога більше техніки, але машини, які були на базах тривалого зберігання, здебільшого знешкоджені самими ж російськими командирами. З бойових машин повністю розкрадено оптичні прилади та електроніку з вмістом дорогоцінних металів. Зокрема, у 4-й танковій дивізії РФ з'ясували, що з 10 розконсервованих танків лише один знаходиться в більш-менш працездатному стані. Решта повністю розукомплектовані. Частина з них не має навіть двигунів.
На даний час плани з передачі на фронт техніки, знятої зі зберігання, фактично зірвано. За наявною інформацією, командир 13-го танкового полку 4-ї танкової дивізії РФ застрелився. У Литві знайшли спосіб розказати росіянам, що вони коять в Україні. На Вільнюському вокзалі, де зупиняються транзитні потяги з Москви, відкрилась виставка фотографій з війни. 24 світлини, на яких весь жах російського вторгнення. А з динаміків, які розташовані на пероні, голос питає московитів, чи згодні вони із вбивствами мирних мешканців України. Уважаемые пассажиры поезда номер 29 Москва-Калининград. Сегодня Путин убивает мирных жителей Украины. Вы согласны с этим? Поліцейські на Полтавщині вилучили у місцевих жителів 11 танків та 2 бронемашини, велику кількість гранат та стрілецької зброї російських загарбників. За місяць війни такого добра повно по всій країні, де був окупант. Путінські терористи щодня зазнають значних втрат, інколи і від звичайних селян, які забирають собі російські бронеавтомобілі, бо в господарстві знадобиться. Таких відео у соцмережах безліч. Люди пишуть, що їх можна використовувати як аграрну техніку або розрізають на металобрухт. Трактор, який тягне трофейну техніку росіян, уже став одним із символів цієї війни. У Польщі діти заспівали на підтримку України. Вони зібрались у Варшаві перед палацом, де виступав Джо Байден. Як заявили організатори, вони хочуть, аби голоси дітей-біженців, які вимушено покинули Україну, були почуті президентом США.